Всім привіт! Привіт, дорогі мої книголюби! Я сьогодні виходжу з вами на зв'язочок, щоб разом з вами зробити розпакування однієї книги. Я спочатку хотіла розповісти вам про читане у лютому і додати розпаковку, але вирішила ось зробити таке невеличке відео, все ж таки окреме, показати, що мені надіслали на огляд. Отже, друзі, що мені надіслали? До мене звернулася менеджерка від видавництва Віхола в інстаграм-мережу і запропонувала книгу на огляд. І буквально сьогодні ввечері після роботи я її отримала. І хочу вам всім показати, що ж мені надіслали. Я, перш за все, хочу подякувати видавництву. Це моя перша співпраця з видавництвом Віхола. І я сподіваюся, що буду продовжувати працювати у цьому напрямку. Щиро дякую видавництву за довіру. Книги від видавництва надходять ось у чудових таких пакуночках, упаковочках, де можна прочитати, що Віхола те саме, що й завірюха. А тут ми можемо з вами ще прочитати синоніми до цього слова, що це сніговійниця, що це завія, метелиця, хвижа, снігокрутниця, хвища хурделиця і так далі. Потім повторюється все це. Завія. Ну, просто такі слівці на обкладинці. Це дуже таки пізнавально і класно. Чудовий такий пакунок. Отже, давайте розпакуємо. Я вже знаю, яка це книга, але давайте разом подивимося на неї. Так, трошечки буду шуміти, але недовго. І дістаю книжечку. Ось ця книжечка. Як я вже сказала, я знала, яка це буде книжечка. Це книжечка української письменниці Олени Волинської, і називається вона «Я чую тебе». Декілька слів про авторку. Це не тільки письменниця, яка вже відома своїми книжками «Сила пристрасті». Я вам просто зачитаю. Ось відомості про авторку ми можемо побачити на зворотньому боці обкладинки. Це її твори. «Сила пристрасті», «Повелителька ліхтарів», «Шляхом обраних», «Анфіса», «Мости», «Коли сонце не сходить». А вона мешкає у місті Звягаль на Житомирщині. А ще й працює асистенткою вчителя інклюзивного класу ліцею номер 4 Звягальської міської ради. Давайте подивимося на оформлення книжечки. Книжечка, я вам привідкрию таку таємницю, і, можливо, серед вас знайдуться любителі героїні, про яку піде мова у цій книжці, а це художниця такого декоративного мистецтва, яка дуже полюбляла малювати квіти, але не тільки, а живопис, портрети вона малювала. Це Катерина Білокур, але це тільки одна з головних героїнь. Книга називається «Сплетіння доль» Катерини Білокур та Оксани Петрусенко. А Оксана Петрусенко – це відома оперна співачка. І вони обидві, ці дві головні героїні, народилися в один рік, у 1900 рік. Але Катерина Білокур, вона прожила 60 років, а Оксана Петрусенко 40 років тільки-но. В них обох були драматичні долі. Я про Катерину Білокур, я, звичайно, знаю більше, ніж про Оксану Петрусенко. І мені цікаво буде дізнаватися про їхні долі, про те, як вони взагалі познайомилися. Це інтригуюча така історія.
Чому я знаю більше про Катерину Білокур? Тому що я цікавилася цією художницею, мені подобається, як вона малює квіти, і взагалі я була вражена взагалі її такою долею, коли вона не мала змоги навчатися малюванню. І все ж таки вона почала це робити, незважаючи на різні життєві, подекуди несприятливі обставини. Оксана Петрусенко, я знаю, що це була, ну, можна сказати, і велика співачка. Вона була дуже красива і дуже гарно співала. І як переплітаються врешті-решт їх долі, я буду читати, дізнаватися. Звичайно, що зроблю огляд докладний такий на цю книжечку. Оформлення. Це новинка «Віхола, Київ, 2024 рік». Ось така книга. Давайте я вам погортаю її, ближче покажу. Ви знаєте книги від «Віхоли», що вони мають ось такі клапани, бачите? А тут є дуже зручна, я не знаю, правильно я тримаю, видно вам, ось така закладинка, яку можна акуратно так відірвати. Вона тут є такий слой, який дозволить це зробити нормально, не пошкодити саму книгу. І навіть тут написано «Зігни і відірви». І відірви. Буде закладка. Бачите, як зручно. І яка чудова закладка з квітами, друзі. Ось таке оформлення. «Я чую тебе». Я можу тільки-но привідкрити і сказати вам, ну, одну таку відомість, таку розповісти дуже поширену інформацію про те, ну, як поширену. Ну, я, по крайній мірі, чула про це, що Катерина Білокур, вона почула, одного разу вона почула, як співає Оксана Петрусенко. І вона була вражена. Вона написала листа Оксані Петрусенко. І це сталося навесні 1940 року. І вона відправила цього листа пані Оксані Петрусенко. І навіть намалювала, малюночок вона додала до листа. Ось така книжечка. І потім вже Оксана Петрусенко, вона, коли прочитала цього листа, вона була дуже здивована. І вона тоді почала звертатися до своїх друзів, здається, до Павла Тичини, ще до письменників. І це все надало поштовх до того, що Катерину Білокур почали визнавати, запросили до Києва, і вона стала вже доволі відомою потім, згодом, такою художницею, дуже чудовою художницею. Це така, ну, от історія, я думаю, що, можливо, ви чули про неї, а більш докладно, звичайно, я не знаю, чи буде, я думаю, що тут також буде ця історія згадуватися. Коли я почитаю, я вам обов'язково про це розповім. І я думаю, що мене буде чекати дуже приємне, захопливе читання, друзі. Ось така книжечка була надіслана мені на огляд. І сьогодні таке коротеньке відео. Але я хотіла з вами поділитися, хотіла показати цю книжечку і ще раз подякувати видавництву «Віхола». Від «Віхоли» в мене небагато книжок, але є. Я збираю книжечки серії «Неканонічний канон». І якраз про одну з прочитаних у лютому я вам вже розповідала, окремо відео знімала. Це книга Володимира Винниченка «Записки кирпатого Мефістофеля».
Отже, друзі, дякую вам всім за увагу. Дякую, що завітали на канал. Мені дуже приємно розповідати, ділитися з вами своїм прочитаним або показувати вам новинки. Ось такі книжечки, які надходять на огляд або подарунки. Тому до нових теплих історій. Я буду вам вдячна, якщо ви поставите вподобайку, підпишетеся на мій канал і, можливо, захочете долучитися до спонсорів каналу, натиснувши просто кнопку «Спонсорувати». Я просто нагадаю вам про те, що в мене з'явилася така кнопочка, і там є три рівні такі, які ви можете підтримати завдяки тому, що підпишетеся на це спонсорство, це 35, 50 або 100 гривень. І книжак, грамотій і бібліофіл можете обрати, що вам ближче до душі. Я буду дуже вам вдячна, і це безумовно допоможе розвитку мого каналу книжкового Books and Life. Дякую вам, друзі, за розуміння, дякую всім за підтримку, дякую спонсорам мого каналу. Па-па, друзі! Зовсім скоро до нового відео, у якому я розповім вам про прочитані у лютому книжки. Па-па!